Доброго дня! У найближчі 15 хвилин розмова піде про одеський спорт сьогодні у програмі. Юрінський волейбольний клуб «Хімік» двічі обігрує хмельницький «Новатор» та закінчує регулярну частину змагань з відривом у 24 очки від свого найближчого переслідувача. Одеські чоловічі баскетбольні команди, учасниці вітчизняної суперліги, провели свої перші зустрічі чвертьфінальній стадії плей-офф. Зорянські «Балкани» здобувають свою першу перемогу у весняній частині змагань чемпіонату України серед команд першої ліги, завдавши поразки гірнику «Спорт» з міста Горішні Плавні. Про все це ми і поговоримо. У жіночій волейбольної суперліги закінчилася регулярна частина чемпіонату України, після якої остаточно стало відомо, хто з 8 команд буде безпосередньо боротися за медалі цього сезону, а кому належатиме пройти випробування іграми за збереження прописки серед вітчизняної еліти на наступний змагальний рік. Южненський волейбольний клуб «Хімік», який 8 років поспіль здобував золоті медалі внутрішнього чемпіонату, має всі шанси повторити свій успіх і цієї весни, оскільки першу частину змагань пройшов з мінімальними втратами очок, достроково вигравши регулярний сезон з перевагою в 24 бали над найближчим своїм переслідувачем – Запорізькою «Орбітою», яка наразі фінішувала другою. У заключному 14-му турі підопічний Євгена Ніколаєва на власному майданчику зустрічалася з амбітним дебютантом турніру найсильніших – волейбольним клубом «Новатор» з міста Хмельницький. Для господарок майданчику це протистояння з турнірної точки зору вже нічого не значило, а ось команда з Хмельниччини при певних розкладах ще мала розраховувати на потрапляння до фіналу квартету найсильніших. Однак южнінські волейболістки вже вкотре у цьому сезоні всім продемонстрували, що навіть за відсутністю належної мотивації ця команда завжди прагне перемагати. І зустріч з «Новатором» не стала винятком з правил. Обидві домашніх матчів «Хіміка» пройшли під повним контролем южнінських волейболісток. У перший день у господарик майданчику виходило майже все, про що красномовно говорить і підсумкові цифри трьох зіграних партій – 25-12, 25-10 та 25-11. Ми хотіли показати хорошу гру, тому що це останній матч в регулярному чемпіонаті. І все-таки хотілося достойно показати, зіграти. Ми розуміємо, що у них є єдиний шанс попасти в четверку. Це взяти у нас 2 очка. Ну і ми розуміємо, що нам не можна цього допускати. Побеждать надо, это очень важно для нас, для выхода 4, но у нас очень сложная ситуация, у нас отказался самый главный спонсор, одна из главных наших первых темпов нападающих травмирована, другие игроки как бы покинули клуб, и мы играем молодежью, которая только учится, и то, что можем, мы показали, мы очень боролись, но с «Хімікам» на самом деле очень сложно бороться, но мы старались, но... Ще не вистачає крильів. Учимося. Матч-відповідь між цими суперницями відбувся наступного дня, і хоча в ньому знов перемогу відсвяткували у трьох партіях діючі чемпіонки України, без помилок у їх виконанні не обійшлося. Тому, мабуть, і шлях до чергового успіху у юрінських волейболісток був набагато складнішим – 25-20, 25-23 та 25-22. Отож, двічі поспіль підсвяткувавши успіх у матчах проти хмельницького «Новатору», підопічні Євгена Ніколаєва закінчили боротьбу на першому етапі змагань з показником 27 перемог у 28 зіграних поєдинках. Не все залежало від нас. Ви самі бачите, що ми сюди приїхали немножко в такому состоянии, как бы вам сказать, не то что подавленном, а как подрезанные крылья были у команды. Потому что помимо того, что мы все игры, которые играли, все игры тяжелые, ни одной игры за весь чемпионат мы не проиграли команде, которая слабее нас. И с призерами прошлого года положительные балансы были, обыграли мы и Луцк и Тернополь, но так сложилось, что не знаю, с чем это связано, у нас опыта суперлиги нет, но очень интересные матчи с точки зрения непредсказуемости начали происходить после того, как мы поднялись на третью строчку турнирной таблицы. Наши конкуренты начали обыгрывать более сильных команды, поэтому и даже мы здесь, обыграв чемпиона, не гарантировали себе попадание в финальную четверку. Такого, наверное, ни в одной стране не бывает. Несмотря на разного рода там объективные не очень сложности, соперник предложил все-таки нам интересную игру.
То есть больше из-под темпа, больше комбинаций. То, что не получилось, там какие-то действия, но с нашей стороны мы максимально собраны, особенно вчера, эту игру провели. Нас подвели наши собственные ошибки, вот если посмотреть, что вчера там в первом сете, и что сегодня практически в каждом сете больше половины очков, набранных соперником, это были наши ошибки. На подаче, на приеме, в атаке, касание блоков и так далее. Как только мы их убираем, у нас сразу все становится на свои места, нам гораздо спокійніше, легше. Окрім Юрінського Хіміку, до квартету найсильніших цього сезону потрапили Запорізька Орбіта, Луцька Волиня, також колектив Білазгармедуніверситет з міста Біла Церква. Всім цим чотирьом клубам належатиме провести два фінальних тура, перший з яких відбудеться у період з 5 по 7 квітня у Запоріжжі, а другий вирішальний пройде з 19 по 21 квітня у місті Южне. Бажаємо юрінським волейболісткам захистити свій титул найсильнішої жіночої волейбольної команди нашої країни. На цьому тижні стартувала чвертьфінальна стадія плей-офф чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги. 26 та 27 березня тут пройшли перші матчі цієї серії, переможницями якої стануть ті команди, хто перші здобуде дві перемоги. Юрінський Хімік своє протистояння з харківським політехніком розпочав на ігровому паркеті Палацу спорту «Олімп», де на заключних секундах зустрічі зумів здобути дуже важливу перемогу за рахунком 83-81. Матч-відповідь ці суперники проведуть у суботу 30 березня в місті Харкові. Хороша вийшла гра, дійсно, почався фінал. І плохо ми почали гру, немного був мандраж, какой-то, как показалось, такая немного нервозность. Дали виграти Хіміку першу четверть, но проявили характер і вернулись в гру, і вся гра потім сложилась така вся на нервах, і боротьба за кожен м'яч, за кожен відскок, за кожне очко. І в концовці ми все-таки сьогодні повезло больше Хімику. Нам програли ми останній підбор. В першій половині, в першій четверті, скажем так, ми чітко соблюдали, да, дисципліновано то, що ми договарювалися. Потім, безусловно, Харків где-то адаптувався, і ми немножко перестали где-то это соблюдати, где-то перестало, може бути, получаться. Вот. І во второй половине, когда начали проигрывать, просто потихоньку, шаг за шагом, как сказал CJ, да, я всегда ребятам говорю о том, что без защиты не можешь выиграть. То есть нужно остановить какие-то нападения, не дать им легкие очки из транзиции, да, или глупые какие-то помощи, какие-то бэкдоры, которые мы просто на фокусе потеряли игроков, и они это забили. Сконцентрировались, сфокусировались, и буквально за 2 минуты, даже, по-моему, чуть меньше, мы догнали 66-66, да, то есть уже был счет, там ликвидировали этот хендикап, да, потому что отстояли на правилах, каждый был внимателен, не потерял просто своего игрока и понимал, с кем он играет в защите, да, и это Кромер там, или это Грэм, то есть очень важный момент, да, тоже. Поэтому рад, что выиграли, да, и сейчас нужно проанализировать и готовиться к следующей игре. Наша інша команда, баскетбольний клуб «Одеса», 27 березня гостювала у Дніпрі, де намагалася дати бій чинному володарю Кубку України та водночас срібному призеру минулого чемпіонату місцевому баскетбольному клубу «Дніпро». На протязі трьох чвертей це дуже гарно виходило у підопічних Олега Юшкіна, які навіть лідірували у рахунку. Однак у заключній 10 хвилинці команда з Південної Пальміри посипалася та дозволила господарям паркету відсвяткувати перемогу за рахунком 92-82. Матч-відповідь у цій парі також відбудеться у суботу 30 березня, але пройде вже на майданчику одеської команди. Якщо рахунок у серіях цих чвертьфінальних пар стане 1-1, то вирішальні треті ігри цієї стадії плей-офф відбудуться 2 квітня. Одеся цього дня буде мати можливість зіграти у Дніпрі, тоді як Хімік, якщо з'явиться така необхідність, проведе вирішальну зустріч у себе вдома. –
У середу, 27 березня, відбулася більша частина зустрічей 20-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Цього дня у селищі Зоря Сорецького району господарі поля місцеві «Балкани» приймали команду з Полтавщини «Гірник Спорт», яка представляє місто Горішні Плавні. Після невдачі у Львові, де команди з Одеської області мінімально поступилися місцевому руху, підопічні Андрія Пархоменка намагалися реабілітуватися у першій домашній грі поточного року. Однак їх суперник, для якого це був перший офіційний матч у весняної частини змагань, теж прагнув здобути позитивного результату. Тому перші 15 хвилин зустрічі пройшли у рівній боротьбі. Але ближче до середини першого тайму господарі поля поступово стали все більш активніше діяти на половині поля свого суперника, від чого з кожною наступною атакою напруга у штрафному майданчику гірника «Спорт» зростала. Союзникам «Балкан» у цій справі став потужний вітер, завдяки якому захисникам та воротареві гостей дуже важко було вибити м'яч на протилежну половину поля. Саме завдяки цьому і був забитий перший гол у цьому матчі. Голкіпер гірників Роман Танкович не зовсім вдало ввів м'яч у гру. Микола Златов успішно поборовся на другому поверсі, внаслідок чого віддав передачу на Алішера Якубова, котрий повернув м'яча на капітана «Балкан», якому нічого іншого не залишалося, як смачно прикластися до нього. Удар гравця лінії атаки зорянців вийшов одночас і потужним, і точним – 1-0. Не встигли гості отямитися, як через 5 хвилин на них чекали нові неприємності. Руслан Паламар обіграв Віктора Ліховітько та увірвався у карний майданчик, але віддати м'яча своєму партнерові або завдати влучного удару не встиг, оскільки через порушення правил своїм візаві опинився на газоні, а це 100% пенальті. Виконувати вирок пішов Микола Златов та зробив це дуже холоднокровно, зміцнивши перевагу у господарів поля. 2-0. Що ж до дій гірників у першому таймі, то вони теж мали реальні шанси для взяття воріт, які створили вже після того, як пропустили у власні ворота 2 м'яча. Спочатку з близької відстані удар головою завдавав Володимир Одарюк, але м'яч розминувся з воротами. А уже в компенсований час потужний удар вдався Євгену Лозовому. І знову гравця гірника «Спорту» підвела точність. У нас були моменти, хороші гольові моменти, де ми, ну, у нас не вистачає майстерності, концентрації для того, щоб мабуть, забити гол. Хоча я вам скажу, я сказав, таке, що в роздівалці, що якщо ми виходимо битися за результат, добиватися результату, добиватися перемог, то не можна хвилину грати, дві не грати. Там має бути повнейша концентрація з першої до останньої хвилини. В першому таймі вже могли ми, звісно, і три забити, були хороші моменти, і Якубова, і Костя пробив здорово, і давлення було серйозне дуже. І при цьому могли, звісно, зівнули, могли Льоша нас виручив один м'яч і пропустити. В роздівалку могли ще й уйти, там 2-1. Після перерви команді Володимира Мазера вдалося перехопити ініціативу, хоча, мабуть, «Балкани» свідомо її віддали, оскільки тепер вже їм належало грати проти сильного вітру. Водночас, на протязі більшого часу другого тайму, до загострення ситуації у штрафному майданчику зорянців мова не йшла. Відзначимо хіба що моменти за участю Володимира Одарюка та Ігоря Сікорського. Але на останньому рубежі господарів дуже впевнено діяв голкіпер «Балкан» Олексій Паламарчук, у більшій мірі завдяки якому підопічні Андрія Пархоменка зберегли свої ворота у недоторканості, здобувши дуже важливу перемогу з рахунком 2-0. «Балкан» не створився ні одного моменту, виграли гру. Тому що перший гол ми пропустили. Реально вітер не давав нам навіть вибити від воріт. В другому таймі вітер защух був, десь не дали нам поле вгадати. Другий – це помилка індивідуальна, яка, ну, це дитячі помилки. Привозимо собі 11-метровий, фактично, ще раз говорю, «Балкани» виграли, ні одного моменту не створивши. Ну і друге питання, знаєте, ми багато говоримо, але нічого для того не робимо. На сьогодні фактично теж важко грати, коли ти візьмеш, сидиш на свистку. Свисток за свистком, любе столкнення, все на користь «Балкан». І я думаю, що таким шляхом добиватися результату. Ну, Бог їм суддя, я нічого не хочу говорити, хоча не знаю, мене вилучили фактично. Не за що, я просто сказав суддя, що там було. Ну, суддя поступив так, як він поступив. Хоча ще раз говорю, що не створивши ні одного моменту, ми «Балкани» виграли матч. Значить, десь є зіграність, десь в них
більш мотивація була перемогти. Так що я вітаю їх з перемогою, але хотілося, щоб вона була чесна. Второй тайм понимали, что против ветра нужно было мяч опустить вниз. Соперник также прессинговал, высоко играл. Понятно, что против такого ветра. Здесь был тоже план на второй тайм. Поговорили с ребятами, как мы хотели, где должны были работать в подборах. И, как мне кажется, мы практически выиграли основную часть и единоборств, и подборов. Это и стал залог. И были очень хорошие ответные контратаки. Достаточно серьезно выбегали при перехватах. Мне вот нравится. Ну да, и один момент также соперник должен был нам забивать, но опять же, вот для этого у нас вратарь, который забил, вытащил такой, в принципе, мяч, и выход один в один здорово выручил. Здобувши перемогу над футбольним клубом «Гірник Спорт» з рахунком 2-0, «Зорянські Балкани» ще більш зміцнили своє поточне місце у золотій середині турнірної таблиці. Наразі у підопічних Андрія Пархоменка 23 очки та 8-ма сходинка, плюс гра у запасі перед своїм найближчим конкурентом, а саме муніципальним футбольним клубом «Миколаїв», якого наша команда наразі випереджає на 1 бал. Проти Корабелів Зорянські Балкани і проведуть свою наступну домашню зустріч, яка відбудеться у вівторок, 2 квітня, на стадіоні імені Бориса Тропонця. Початок матчу о 16-й годині. На цьому наша зустріч підійшла до свого завершення. Дякуємо всім за увагу та на все добре!